Смотрите, пожалуйста, прямо на меня. Налево. Еще ниже. Я отримала дзвінок від головного хірурга операції об'єднаних сил Засухи Анатолія Володимировича, що є поранення ока під час обстрілу. Від точки, де знаходиться вертольотна площадка, це було далеченько. Тому терміново обговорили всі питання, отримала я і фотографії, і обличчя, і фотографії крупним планом ока все. І паралельно йшло, як я інформувала наших лікарів, а там займалися евакуацією. Складність була в чому? Треба було відправляти орієнтовно біля міста Бахмута, і погоди не було. Тому ми тримали зв'язок і, так сказати, ловили вікно. І в цьому плані нам завжди дуже допомагає цілодобово на зв'язку. Обласна метеослужба входить до складу обласної державної служби надзвичайних ситуацій і керівник метеослужби Василь Гринчак. Більше 1200 бійців проєктували, 518 чоловік. Большинство – это мимо-взрывные травмы, тяжелые травмы и комбинированные травмы. И все эти годы мы тесно сотрудничаем с Татьяной Петровной, которая, в общем-то, есть тем связующим звеном между полевыми госпиталями, между военными врачами, ну и нами. На сегодня так сложилось, что и больница Мечникова, и мы, областная травматологическая больница, ожоговый центр, являемся теми первыми специализированными лечебными учреждениями, куда поступают наши бойцы. И благодаря такой вот слаженной работе, благодаря тому, что вот Татьяна Петровна взяла на себя такую ответственность, такую работу, когда есть у нас прямая связь каждый день с полевыми врачами. И благодаря тому, что у нас все это отлажено, военные врачи уже знают, как правильно оказать первую помощь, как нужно наложить асептическую повязку, что нужно сделать в первый момент для того, чтобы глаз очень хрупкий орган, и он просто счет идет на часы, для того, чтобы потом была возможность сохранить зрение. Почав выход, не встигши сховатися в укриття, ось. Відчув приліт і голову в ушах, ну а потім вже відчув, як голову почало юшити, вмився снігом і побіг. Чи відомо, що ти вийшов з цього місця, так? Ага.